Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Чернігів. Для вас працює Валентина Малько. У вищих навчальних закладах Чернігова назвали найпопулярніші спеціальності. Минулого тижня виші закінчили прийом документів вступників та оприлюднили рейтинги. Наразі триває прийом документів на навчання за контрактом. У Національному університеті Чернігівський колегіум, за словами проректора Анатолія Тимошенка, найбільша кількість абітурієнтів подали заявки на спеціальності «Історія та археологія», «Філологія» та «Дошкільна і початкова освіта». Найменшим попитом користуються спеціальності, пов'язані математика, фізика, фізика-астрономія, хімія, навіть десь біологія вже в один ряд стає. Цього року на ці спеціальності набір занадто скромний. На держзамовлення це декілька осіб буквально на кожну, 1, 2, 3 зараховано. На контракт ще приблизно стільки ж прийде. Це катастрофа. У Національному технологічному університеті найпопулярнішими цього року стали юриспруденція та IT-спеціальності. Наприклад, в нас на освітню програму «Кримінальна юстиція» була подана близько 300 заявок. Це найбільше, ніж на всі інші спеціальності, такої чисельності нема. Найменш популярні спеціальності – це ті спеціальності, які потребують особливої підтримки держави. Це машинобудівні спеціальності, це радіотехнічні спеціальності, метрологія тощо. Там чисельність заяв, вона обраховувалася 500 осіб на кожну спеціальність. Тобто, якщо порівнювати з тією ж самою кримінальною юстицією, це набагато менше. За словами начальниці відділу організації профорієнтації обласного центру зайнятості Марини Криволап, наразі склався дисбаланс. Освіта шукачів роботи не відповідає запитам роботодавців. За статистикою, вищу освіту мають 43% безробітних області. У Чернігові кількість людей, які закінчили виш та перебувають на обліку, в центрі зайнятості сягає 68%. Кількість осіб, які мали юридичну освіту безробітних, було їх в 5,5 разів більше, аніж вакансій. Те ж саме і з економістами. Вакансії в 3,5-4 рази менше, аніж безробітних, які мають економічну освіту. Роботодавці відчувають потребу у кваліфікованих працівниках. Насамперед, це робітники з інструментом. Це слюсарі, токарі, електрогазозварники. Також це робітники з експлуатації та обслуговування устаткування, це водії, трактористи, є потреба в швачках дуже висока. Наприклад, трактористів вакансій більше, ніж осіб перебуває на обліку, конкурс 0,8 людей на одне вакантне місце. По водіям, слюсарям, електромонтерам конкурс на одну вакансію не перевищує 1,5 людини. Як вирішують проблеми дисбалансу між попитом на спеціалістів певних професій та їх наявністю, дивіться у наступних випусках новин. З таким рахунком Чернігівська Десна перемогла Полтавську Ворсклу. Матч відбувся у суботу на стадіоні імені Гагаріна у Чернігові. Голи у складі Десни забили на 19-й хвилині матчу півзахисник Владислав Калітвінцев, на 79-й – нападник Олександр Філіпов. Для команди це була друга гра в українській прем'єр-лізі 2019-2020. Першу гру 30 липня Десна програла. Вона поступилася в футбольному клубу «Львів» з рахунком 1-2. Наразі у мене все. Наступного разу побачимось о 8:30. Далі в ефірі ЮА Чернігів програма «Ранок». Залишайтеся з нами.